неприємний день. Ірпінські чиновники проігнорували делегацію депутатів та юристів. Агрофірми-рейдери в Іванківському районі засівають землі без дозволу власників. Сквер чи супермаркет? У Бучі активісти протестують проти будівництва магазину. Про це і не тільки далі у випуску. З вами я, Діана Набокова, вітаю. Неофіційний старт передвиборчої кампанії в Ірпені. Депутат міської ради та очільник управління житлово-комунального господарства міста Сергій Скрипник чи не вперше оголосив про прийом громадян. Листівки з лозунгом «Ради» поспілкуватися з кожним ірпінці знайшли в своїх поштових скриньках. Серед бажаючих задати наболілі питання головному комунальнику міста виявилось чимало героїв наших сюжетів. Разом з ними знімальна група «Погляду» і завітала на прийом до депутата. Далі у сюжеті. О 9 ранку 8 липня наша знімальна група разом з громадою вирушила на прийом до Сергія Скрипника. Проте камері тут були не раді. Пішов відсюда. Давайте сюди. То я тебе зараз. Так, я визиваю міліцію. Визивайте. Згодом до журналістів та громадян все ж виходить начальник комунального підприємства УЖКГ «Ірпінь» Сергій Скрипник. Люди реагують на його появу бурхливо. Я їх сама ліше визивала, показувала, що в нас тече криша і в хаті робиться. З апреля місяця себе ніхто ремонти не робить, криша тече. Скільки може продовжатися? Що я вважала, що я маю спати? Я проживаю на провулку Будника і прийшов до вас як до депутата. Зараз мене на територію не пускають. Сергій Скрипник запрошує людей і журналістів на розмову до свого кабінету. Перше своє питання задала Людмила Олофінська. В попередніх сюжетах ми вже розповідали про мешканців п'ятиповерхівки, які вже майже 3 місяці живуть без даху. Підрядники покрівлю демонтували, а до подальших робіт зовсім охололи. Скрипник запевняє, у ЖЕКу самі не очікували, що підрядник так затягне роботи. У мене в самого серце болить за покрівлю, а саме більше за людей. З підрядником ми домовились, що кінцевий результат по розрахунку за покрівлю буде тільки після того, як він принесе мені від власників квартир розписки, що вони не мають претензій. Тобто він зобов'язується зробити перше або ремонти в квартирах, або відшкодувати збитки. Далі Сергій Скрипник телефонує до вищезгаданого підрядника. Той вчергове роздає обіцянки. Сьогодні він обіцяє, що близько в другій половині дня приїде метал, решта металу на решту покрівлі. Потім до депутата звернувся Олександр Маслюк. У чоловіка низка питань. Перше стосовно відсутності тротуару по вулиці Українська. Друге – утворення великої калюжі в провулку Будника. Говорить, в період злив та під час снігопадів там не пройти. Між Скрипником та чоловіком зав'язується суперечка щодо роботи там комунальної техніки в зимовий період. Скільки я пам'ятаю, це... Якщо за зиму один раз туди техніка заїде, це неправда. Це правда. Ні, це неправда. Це правда. Неправда, тому що я теж точно так же за своїм округом слідкую і пускаю техніка і на перевулок Мечника, верніше на вулицю Мечника, і в провулок Будника, і не тільки. Згодом пролунало питання наявності центральної каналізації по всьому провулку Будника. Сергій Скрипник зазначив, що Олександр – перший, хто звернувся до нього з цим питанням. Зі свого ж боку пообіцяв посприяти у вирішенні питання. Тим часом Олександр Маслюк цікавиться доцільністю фінансування комунальним підприємством провладного каналу. УЖКХ «Ірпінь» виділяє більше 100 тисяч гривень на ТОВ «Айтів». А до чого це взагалі? До того, що є кошти тих людей, які платять за послуги. Правильно? Є. Ви виділяєте кошти. Немає більше місця, куди діти ці кошти? Шановні, давайте не будемо перекривляти одне, передергувати одне з іншим. Управління будинками передбачає кошториси і потім звітування за виконані роботи. Тобто одне з іншим не переплітається. Після завершення прийому Олександр Маслюк зізнався, спілкуванням з депутатом залишився незадоволений. Ті питання, які мене цікавили, на жодне з них я не почув відповіді. Тому сказати про те, що я задоволений цією зустрічю, це нічого не говорить. Людмила Олофінська, яка проживає в будинку без даху, зазначила, що вірить словам депутата лише частково, проте продовжує сподіватися на вирішення проблеми. Юлія Власенко, Богдан Ляховець, інформаційна агенція «Погляд».
А от опозиційні депутати та правозахисники на прийом до чиновників Ірпінської міської ради, які повинні проводити щосереди, не потрапили. Вони хотіли з'ясувати питання, які турбують усю громаду Ірпеня. Чому їм це не вдалося, бачила Оксана Мусенко. Середа, 10:30. Делегація із місцевих депутатів та правозахисників заходить до міськради, аби потрапити на прийом до перших осіб ірпінської влади. Втім, кабінет керуючого справами ірпінського виконкому Дмитра Негреші зачинений. Зачинені також інші кабінети. Адвокат Віталій Купрій, який представляє інтереси громади, вважає, що ірпінські можновладці відверто ігнорують відвідувачів із незручними їм запитаннями. Колеги, ми зараз бачимо, як посадові особи місцевого самоврядування закрили двері, зникли зі своїх кабінетів. Можливо, вони там і є, сидять, як щури, там сидять під цими дверями і слухають, що відбувається. А незручних запитань у депутатів та юристів чимало. Інформація, яка стосується численних корупційних оборудок в місті Ірпінь, щодо осіб, які підписували певні розпорядження, накази, договори по розкраданню бюджетних коштів, по виділенню на законних земельних ділянок, зміні цільового призначення, видання містобудівних умов, які фактично зруйнували систему інженерного там мереж по чрезмірному будівництву міста. За словами адвоката Віталія Купрія, депутат, згідно з законом про місцеве самоврядування, має право знайомитися з будь-якими офіційними документами місцевої ради. Аби зафіксувати факти перешкоджання законним вимогам місцевих депутатів і відсутності органів влади на робочому місці, вирішили викликати поліцію. Неможливо. Тут ніхто слухавку не бере. Навіть з другої спроби місцева депутатка Ольга Олійнич не змогла додзвонитися до поліції. Тож вона подзвонила особисто начальнику Ірпінського відділу поліції Валерію Євтушенко. Виклик прийняли. Поки слідчо-оперативна група в дорозі, заходимо в кабінет до першого заступника міського голови Олександра Маркушина. Він єдиний, хто вів прийом громадян. Цим і пояснив небажання спілкуватись. Ми хочемо, стоїть дівчина з маленькою дитиною. Мені важливо її прийняти. Ми хочемо дізнатися ваші повноваження. І дайте нам, будь ласка, документи. До мене звернутися, ми письмово дамо вам повноваження. Письмово звертайтесь. Тим часом у міськраду прибула слідчо-оперативна група. Правоохоронці склали протокол, допитали свідків. Я по своїм посадовим обов'язкам не кваліфікую злочини. Я оперативний співробітник. Я прийняв всі необхідні документи. Зараз вони будуть передані до чергової частини на реєстрацію. А далі слідчий відділ в обличчі начальника слідчого відділу буде приймати рішення про внесення даних відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань. Ну а далі вже тайна слідства. За словами Ольги Олійнич, згідно 351 статті Кримінального кодексу, ірпінські чиновники порушили її право як депутатки на невідкладний прийом та отримання інформації. Оксана Мусенко, Дмитро Маркевич, інформаційна агенція «Погляд». Пікет ірпінських чиновників під Кабміном – політична гра перед виборами. Про це заявив голова Київської облдержадміністрації Василь Володін. 8 липня очільник Київщини провів прес-конференцію, під час якої прозвітував про роботу за останні кілька місяців. Мілена Терещенко далі. Київщина потроху долає епідемію коронавірусу. Про це заявив на прес-конференції очільник області Василь Володін. У червні заклади охорони здоров'я області першої, другої хвилі отримали 13 аналізаторів газів крові з аналізом електролітів, це те, що закуплено за кошти обласного бюджету. Також 11 апаратів штучної вентиляції легень середнього класу. В області на сьогодні в нас є 249 апаратів штучної вентиляції легень. Потреба в цих апаратах, вона є низькою, в нас перебуває, як правило, не більше 5 осіб одночасно на цих апаратах. Також він підняв тему, яка вже кілька місяців викликає в Україні бурхливі обговорення – районування. Київська облдержадміністрація подала Міністерству розвитку громад та територій України два варіанти проєкту. Кабмін схвалив варіант із 6 районами. Наразі комітет Верховної Ради і Верховна Рада приймає остаточне рішення щодо конфігурації районів і районних центрів.
Наразі найбільше дискусій в Приірпінні виникло щодо утворення Бучанського району замість Ірпінського. Представники міської ради Ірпеня з таким рішенням не згодні. З цього приводу навіть влаштовували пікет під Кадміном, де серед протестувальників переважно були бюджетники та особи певним чином залежні від влади Ірпеня. Василь Володін назвав це грою ірпінських чиновників перед майбутніми виборами. Ми розглядали дійсно декілька варіантів. В першу чергу, звичайно, ми дивились на питання методики і друге – на бажання і волю самих громад. Та ситуація, яку ми бачимо, спостерігаємо зараз в Ірпіні, пов'язую виключно зараз її із політичним сезоном, із питанням виборів. Ми знаємо чітко, хто організовує ці акції. Я вважаю, що це більше політика, це більше не знаходження районного центру. Крім того, під час конференції Василь Володін прозвітував про виділення 35 мільйонів гривень на придбання обладнання для харчоблоків у освітні заклади та про розробку стратегії розвитку Київської області. Мілена Трещенко, Олексій Гурін, інформаційна агенція «Погляд». У селі Шпилів Іванківському районі другий рік поспіль невідомі агрофірми засівають землі без дозволу власників. Після розформування місцевого колгоспу його землю розпаювали, а ці ділянки роздали колишнім працівникам господарства. Чому ж нині ці землі незаконно експлуатують інші, дізнавалися наші кореспонденти. Володимир Глущенко – власник однієї з ділянок цього мальовничого поля біля річки Тетерів. Другий рік поспіль його пай площею 60 соток хтось засіває без дозволу. Приїжджаємо в один прекрасний день, у день ми приїжджаємо, все зоране. Всіх людей, що тут стоять, поля зорані. За ніч перевернути потужною технікою. Поле не просто зорали, а зіпсували майбутній урожай картоплі, капусти та помідорів, додає Володимир Глущенко. Також він бачив, як поле обробляли хімікатами. Після вертольота вже йшли з 10 вечора, йшли водовозки, бочки і мішки із хімією, і в каністрах хімія йшла. Не повстиг зелений соняшник, не повстиг соняшник, проїхала техніка через... півгодини, через півдня він чорний, вже встигли, вже можна продавати. До всього, агрофірми, яких селяни звинувачують в рейдерстві, порушують ще й земельне і водне законодавство. Недотримана охоронна зона, яка повинна складати як мінімум 100 метрів. Тому наразі ця зона складає десь метрів 4, це моїх 5 шагів. Не машиною проїхати і розміститися для відпочинку сім'єю із дітьми. Селяни встановили, на їхніх паях незаконно господарюють 5 приватних організацій: Ukraine Farm Capital, Triom Agro, ТОВ Віг Тех Агро, ТОВ Агро Ріко. Люди навіть спробували поговорити з одним із ймовірних агрономів. Визиваємо його, він каже, докажи, що це твоя земля, приноси мені державний акт. Ну і що, є мій ход сположення, віддай мені цю землю. Це він так сказав. За словами Шпилівського голови Степана Цебенока, громада неодноразово зверталась щодо земельного рейдерства до правоохоронців. Проте там вимагають від селян доказів, що їхні землі обробляє хтось сторонній. Ми виїжджали, спілкувалися, тут люди писали заяву і прокуратуру, і все. Але, що кажуть, все йде відео чи фотофіксація. А як їх уловити? Як вони круглосуточно і ночі, от вони на полі, там, де в оренду взяли, працюють, а ночі за той час вони можуть де хоч бути. За підтримкою громада звернулася до Іванківської райдержадміністрації. Її очільник Сергій Яценко також вважає, що ця ситуація потребує негайного вирішення. Це питання вже кілька років по факту не зрушує з мертвої точки. Тобто його не розслідують, воно не вирішується, земля обробляється, відбувається порушення законодавства. В свою чергу ми всі необхідні матеріали готуємо, подавали запити у відповідні служби і по факту надходження відповідей передамо ці матеріали до поліції. Також депутат Мирослав Павленко разом із селянами вирішив звернутися і до народної депутатки України Ольги Василевської-Смаглюк. Адже Іванківський район входить в 96-й округ, від якого її обрали.
Поспілкувалися з народною обраницею і ми. Вона заявила, окрім захоплення земель, вона також підняла тему екології через незаконну обробку полів пестицидами. Ми посприяли, щоб і поліція свої відповідні заходи здійснила, і щоб ряд експертиз було проведено. І зараз ця історія, з-поміж інших таких же екологічних катастроф, знаходиться на особистому контролі в обласного прокурора. Загалом у Іванкові так нахабно обробляють близько 400 гектарів поля, яке складається з чужих приватних ділянок 20 осіб. Оксана Мосенко, Олексій Гурін, інформаційна агенція «Погляд». У Бучі громада не полишає спроб вибороти зелену зону на ділянці по вулиці Тарасівська. 7 липня о 9 вечора активісти зібрали на мітинг протесту. Нагадаємо, тут планують звести супермаркет і почали підготовку до будмайданчика. Люди ж хочуть бачити на цьому місці сквер. Поспілкуватися з ними приїхала народна депутатка Ольга Василевська-Смаглюк. Буду звертатися в обласну прокуратуру і в обласну поліцію, щоб принаймні перевірила законність всього, що відбувається зараз. Щоб ви були певні, що моя реакція як народного депутата України на будь-які застереження з боку місцевих відреаговані будуть одразу. Спроба номер 3. У Печерському суді Києва втретє намагалися обрати запобіжний захід для Петра Порошенка. Раніше Генпрокуратура наполягала на арешті для 5-го президента, але пізніше вирішили, що достатньо особистого зобов'язання. Сьогодні під стінами суду знову відбулася акція на підтримку екс-президента. На ній побували і наші журналісти. Під патріотичні пісні люди збираються на Софійській площі заздалегідь до судового засідання. Правоохоронці перекривають вулицю біля приміщення Печерського райсуду. Одразу після 11-ї у натовпі з'являється 5-й президент. Свій виступ Петро Порошенко починає з новини. Уночі Печерський райсуд продовжує розслідування його справи ще на 3 місяці. Для чого вони це зробили? Щоб витягти ще 15 мільйонів грошей для цих злочинців з ДБР, з коштів платників податків. Зробити для того, щоб обмежити лідера опозиції Порошенка проводити виборчу кампанію. Друзі, ми їм не дамо такого подарунку. Житель Ірпеня Богдан Кавулич приїхав з прапором з Майдану на мітинг не випадково. На ньому сліди крові пораненого учасника Революції Гідності. Сьогоднішні події в Україні пан Богдан порівнює з часами втікача Януковича. Путін діє неймовірно системно. Це треба віддати йому належне. І тільки протидія системна силових структур, державних органів і громадянського суспільства може нас врятувати на сьогоднішній день. Справу проти Порошенка замовили у Кремлі, переконані учасники акції. Людей, які розуміють, що закон повинен бути перш за все, дуже багато. Ми не дамо повернути нас в сторону і в бік Росії. Правник Ярослав Куц називає справу Порошенка правовим нігілізмом. За словами адвоката, вона може розвалитися в суді, і тому в Держбюро розслідувань штампують нові справи. Те, що відбувається в цьому процесі, це, на жаль, біда. Тому що прокурори, слідчі виглядають не просто блідо, вони виглядають ніяк, їхня доказова база, вона рівна нулю. Коли Порошенку через прикордонників чи ще через когось хочуть інкримінувати поїздку на Мальдіви, то Оман згадають дуже швидко. Тим часом 8 липня Офіс Генпрокурора повідомив про оголошення підозри одному з прикордонників. У січні 2018-го він нібито пропустив 5-го президента через державний кордон поза пунктом пропуску. А в справі про незаконне призначення Порошенком першого заступника голови Служби зовнішньої розвідки Самочка розслідування закінчили. Тому обирати запобіжний захід для 5-го президента неможливо, вирішили в суді. Наступне засідання відбудеться 10 жовтня. Олександр Панченко, Олександр Кравчук, інформаційна агенція «Погляд». Футбол на засніженому полі. Бучанець Євген Прокопчук взяв участь у футбольному турнірі на берегах Антарктиди. Там змагались команди української станції «Академік Вернацький» та збірна полярників з Франції, Норвегії та Бразилії. З рахунком 2-2 перемогла дружба. Про це розповіла дружина Євгена Марія Микитюк на своїй сторінці у Фейсбук. Нагадаємо, житель Бучі Євген Прокопчук перебуває в Антарктиді в складі нової 25-ї української антарктичної експедиції.
Це була уся інформація на сьогодні. Більше новин на сайті погляд.тв. Побачимося з вами завтра. Бережіть себе.